Це відео розсмішило всю країну. Харків'янин Ігнат Кромський, більш відомий як Топас, проводить екскурсію наметовим містечком антимайдану. Але підлеглі коменданта камері не раді, нападають на автора ролика із кулаками. У 2014-му Топас відзначився у Харкові, захоплював обласну адміністрацію. Місцевих євромайданців він змушав ставати на коліна і проходити через так званий коридор ганьби. Через два тижні організував масові заворушення, в яких постраждали більше сотні людей. А в ефірах російського телебачення закликав ввести війська в Україну. Я не прошу дати нам оружие. Введіть хоча б війська, щоб вони захистили нас. Так як ви захистили Абхазію і Осетію. Його затримали та призначили цілодобовий домашній арешт. Але Топас зрізав свій електронний браслет і втік. Піймали Кромського під Донецьком та взяли під варту без права внесення застави. Прокуратура вимагала для затриманого 15 років позбавлення волі, але суд вирішив інакше. Призначити Кромському Ігнату Володимировичу покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскації всього належного йому на праві власності майна. Прокурори вироком не задоволені. Ми вважаємо таке покарання недостатнім. Ми вважаємо, що як ви самі бачили, людина не розкаялася, не визнала своєї вини. Пом'якшуючих обставин тут немає, є лише обтяжуючі. Тому, на нашу думку, вирок мав би бути більш жорстким. Своєї вини Топас, як і раніше, не визнає, а після оголошення вироку заявляє, просити про помилування не збирається, проте обов'язково подаватиме апеляцію. Дане досудебне розслідування і судебне розбирательство було проведено необ'єктивно і упреждено, тому буде подана апеляція в соответствии з тими также нарушеннями, які були при досудебному розслідуванні, при судебному розслідуванні. Останні три роки Топас сидів у СІЗО, тому засудженого врятує закон Савченко. Після його застосування Кромському залишиться відсидіти усього 2 роки.